Вітаю вас, це програма «П'ятий елемент», я її ведуча Олена Сидорук. Дуже часто в нашому житті від своїх друзів ми чуємо або кажемо їм таке жартівливе побажання, щоб на тебе напали великі гроші, і ти не знав, куди від них сховатися. Так от, наш сьогоднішній гість цілком серйозно запевняє, що може поділитися з нами деякими грошовими секретами, і мрія стати багатою людиною цілком може стати реальністю. Отже, знайомтесь з нашим гостем. Роберт Чер, досвідчений спеціаліст у галузі мережевого маркетингу, має 10-річний досвід роботи на посаді національного директора з продажу та мережевого маркетингу. Провів понад 2000 семінарів та тренінгів із продажу. Понад 20 років працював у рекламному бізнесі, яким почав займатися у віці 18 років. Близько 10 років займається телерекламою, досконально знає режисуру і відеомонтаж, розробив понад 200 рекламних роликів і телешоу. У 22 роки Роберт став мільйонером. Пане Роберте, я вас вітаю в нашій програмі. Добрий день. Я думаю, що абсолютне ноу-хау для наших глядачів має бути те, що вас можна назвати мільйонером-наставником. І я думаю, що у всіх людей, котрі мріють стати заможними, а це нормальна мрія адекватної людини, є унікальний шанс сьогодні послухати нашу з вами розмову. Отже, дякую, що ви тут. А почати хочу з дуже простого запитання. Якщо 100 людям поставити питання, хочете бути мільйонером, то всі 100, я впевнена, скажуть так. Але чомусь, принаймні тут в Україні, люди бояться ставити собі це за реальну мету і навіть бояться мріяти, стати мільйонером. Як ви гадаєте, що не так з нашим менталітетом, якщо ми боїмося про таке мріяти? Большинство людей не мають поняття о том, що таке мільйонер. Ну, це багата людина. I think they think it's just a rich person. Yeah, but, you know, growing money takes time. Но для того, чтобы нарастить такую сумму денег, для этого требуется много времени. And it's understanding money that is important to learn. Важно понимать процесс денег. In other words, most of the people that I teach in Ukraine. Большинство людей, которых я обучаю здесь на Украине. The first thing I teach them is to stop spending their money. Прежде всего, я пытаюсь научить их: перестаньте тратить ваши деньги. Тобто головне секретна наука, скажімо так, ваших порад, це те, що не витрачати, заробляти, але не витрачати. But don't spend. Well, you can earn money. Можна заробляти гроші. And you can spend some. І якусь частину з них все-таки потрібно тратити. But money creates more money. Но деньги можуть быть использованы для накопления еще большего количества денег. So, as an example, к примеру, last month, в прошлом месяце I made 500,000 гривна, я заработал 500 тысяч гривен. And I paid taxes on that. И я заплатил все налоги. Я заработал эти деньги здесь, на Украине. But I saved 90% of my money. 90% прибыли я сберег, я не потратил. And I invested it. Я їх інвестував знову в бізнес. So that it will make more money. Я зрозуміла, особливе ставлення до грошей, в першу чергу, потрібно цьому навчити людину. Але, дивіться, є люди з математичним складом розуму. Є люди з гуманітарним складом розуму. There are people who think more in the art sense. There are people who think more of a business. Так само кажуть, є від природи комерсанти, від Бога комерсанти. People є say it's like a gift from God. You know how to earn money, and some people simply cannot make money. It's вашими учнями можуть стати якісь особливі люди, чи це можуть бути будь-хто? So, can anybody become your student? Anybody can become my student, but I have qualifications. Каждый человек може стати, в принципі, моїм учеником, но у мене є такі определенные требования. In order to become my student. Для того, чтобы стать моим студентом, you have to have a positive attitude. Нужно иметь позитивное отношение к жизни. You cannot be negative. Нельзя быть пессимистом. Skeptical. Нельзя быть скептиком. Or pessimistic. Или пессимистом. You have to be money motivated. Человек должен хотеть зарабатывать деньги. Teachable. Человек должен быть способен к научению. Coachable. Он должен быть способен к тому, чтобы его тренировали. You have to have a burning desire. В его сердце должно гореть желание к этому делу. Человек должен хотеть работать в команде.
Добре, тепер гіпотетично давайте уявімо, що я всі ці якості, які ви щойно прирахували, я маю. Я потенційна слухачка ваших тренінгів. Через скільки часу ви реально зможете мене зробити мільйонершою? Навчити. It takes 20 to 30 years. От 20 до 30 лет уходит на то, чтобы стать миллионером. It's not get rich quick. Богатыми становятся не быстро. But the thing you have to look at is if I start working at 20 years old. Но нужно рассчитывать. Если я начну стремиться к этой цели и делать все для ее достижения, когда мне будет 20 лет. And I work for 30 years. И проведу в этом труде 30 лет. Most 50-year-old people in my classes. Большинство 50-летних студентов на моих уроках. Don't make $3,000 a month. Они зарабатывают даже не $3,000 в месяц. And they don't have $100,000. И у них нету $100,000 в кармане. And they've been working 30 years. А уже 30 лет они стремятся к какой-то цели. I have 25 students. Сейчас на наших занятиях сегодня прямо 25 студентов. That have been taking my classes for 2 to 3 months. Уже 2-3 месяца большинство из них посещает наши занятия. Last month. В прошлом месяце all of them made at least 10,000 гривен. Каждый из них заработал по крайней мере 10,000 гривней. And my top students made 50,000 гривен. А лучшие из моих студентов заработали за декабрь месяц прошлого года 50,000 гривней каждый. Я зрозуміла. Тобто можна зробити висновок, що стати мільйонером – це не може бути найголовнішою метою. Безбідне існування, вміння заробляти гроші постійно – це є результат вашого навчання. To make enough money to live not poor life is the main goal of your trainings. Well, I think that you have to have an idea. Я думаю, що все-таки нужно ставить какую-то идею перед собой. Велику, так? A plan. План. And a system. І вирабатувати систему. Роберт, а можна запитати, от для того, щоб система навчання була ефективною, на учнів мають справити велике враження саме перші декілька уроків. От коли до вас приходять вчитися студенти на ваш семінар, скажімо так, про що ви розповідаєте їм саме впродовж перших 2 років? What do you teach them during their first 2 classes? Their first 2 classes, I teach them that time is money. Наверняка первая тема это время, это деньги. And that in order to make money. И для того, чтобы зарабатывать деньги. You need 5 things. Нужно иметь 5 вещей. Time. Нужно обладать временем. Money. Деньгами. Contacts. Иметь контакты. Навыки, умения. Навыки и умения. And credit доверия. И кредит доверия. And if you learn how to use those 5 things, если вы обладаете и научились применять эти 5 вещей, you can start moving forward. Тогда вы можете ожидать то, что эти студенты будут продвигаться успешно к заданной цели. I teach them to read 4 books. Я обучаю их, что они должны прочитать 4 главные книги. Zig Ziglar, see you at the top.